Кажуть, що люди купують нову квартиру, коли речі вже не поміщаються в шафах. Насправді, це і жарт, і правда. Але велика кількість шаф або навіть наявність окремої гардеробної кімнати не врятують від безладу. Від безладу врятує побудова системи зберігання речей. І ця система починається з грамотного, досвідченого планування. З чого ж складається система? Перше – це усвідомлення, що саме треба зберігати. Ми колись розробили таку анкету системи зберігання речей, бо для багатьох людей це відкриття, усвідомлення того, що одяг та взуття – це далеко не всі речі. Тож, усвідомити, що треба зберігати, скільки цього, перерахувати речі. Іноді навіть перерахувати кожну зі своїх речей. Іноді просто прикинуть, скільки потрібно місця. І, дивлячись на план помешкання, детально проаналізувати всі можливості, де зручно розташувати які елементи системи зберігання. Більш ніж 25 років ми проєктуємо гардеробні системи, тож вважаємо себе фаховими саме в тому, щоб поєднати можливості помешкання і задачі зберігання. Ми не любимо звичайні шафи, ми взагалі не любимо нічого звичайного. Тож навіть в такій маленькій кімнаті ми робимо щось на кшталт гардеробний, використовуючи систему ExtraWall. Сьогодні я покажу вам всі наші 4 системи, чим вони відрізняються і як вони краще вирішують задачі, стелажні системи, які допомагають нам зберігати речі. Мало хто замислюється, але важливим для нас, для використання, є тільки горизонтальні елементи стелажних систем. Бо їх вертикальні елементи, будь-то профілі або панелі оздоблення, вони працюють лише задля конструктиву або прикрасою. Тільки горизонталка – це те, що нам допомагає зберігати. Це поличка або тумба, в якій є шухляди. Відмінність всіх наших гардеробних стелажних систем в тому, що вони побудовані на алюмінієвих вертикальних стійках італійського виробництва і поличках, які можуть бути скляні або дерев'яні, відповідно тумбах, які кріпляться на цих профілях. Всі ці системи дають нам 4 головні можливості. Перша – вони не мають оцих бокових стінок. Тобто, коли ми з вами говоримо про звичайну панельну систему меблів і панельну систему в гардеробній кімнаті, то завжди мають бути вертикальні панелі, бокові стінки, на які кріпляться полички. Ця бокова стінка заважає нам бачити всі речі з одного погляду. Всі наші системи, побудовані на алюмінієвих стійках, дають можливість побачити все з першого разу. Це дуже зручно. Друге – це освітлення. Обов'язково, крім загального світла, яке вмикається в гардеробній кімнаті, має бути підсвітлення поличок і тумб. Тобто світло може бути загальним і акцентним. Саме акцентне світло невеликої потужності дає нам можливість краще побачити те, що ми шукаємо. Саме це нам дуже потрібно. Третє – це те, що за рахунок алюмінієвих систем і відсутності панелей немає фатальності в висотах при першому проєктуванні. Ми можемо з часом за потреби перемістити будь-яку поличку в усіх наших системах, додати тумбу або поличку, змінити її оздоблення. І четверте, ми маємо гардеробну систему, навіть 2 моделі, які можуть використовуватись як окремо стоячі і працювати як room divider, тобто розділювач, розмежовувач кімнати. Скажімо, в спальні
між зоною відпочинку і зоною зберігання речей, зоною гардеробу. І важливе, мабуть, навіть головне. Всі наші елементи стелажних систем, гардеробів не потребують точних вимірів ніші, точних вимірів приміщення. Тому що зроблені таким чином, що завжди мають ось цю доборну планку. Оцей розмір може бути фіксованим, поличка і головна панель, а ось ці розміри можна підігнати, підлаштувати під час монтажу. Це легко, це набагато простіше, ніж робити кожного разу кастомізовану під розмір поличку або тумбу. І так в усіх наших моделях. Ми постійно дбаємо про те, щоб зменшити кількість проблем для того, хто проєктує і монтує. Не для того, щоб він звільнився, для того, щоб уникнути помилок. Бо всі помилки в кастомізованих меблях, в меблях під розмір, в меблях, які мають відповідати розмірам приміщення, всі помилки ведуть до великих витрат і робляться на процесах проєктування і монтажу. Ми спрощуємо це. Всі наші стелажні системи для гардеробів, в принципі і для гардеробів, і для бібліотек, побудовані на базі вертикальних алюмінієвих стійок італійського виробництва. Ми закуповуємо їх великими хлистами по 6 метрів і ріжемо під потрібний розмір. Різниця в тому, що є стійки, які тримають горизонтальні елементи посередині, є стійки, які являють собою раму і тримають з обох боків, і є стійки, які тримають горизонталку консольну. Ми вам вже показували одну систему, схожу на цю, але таку, де стіна оздоблена так само благородним шпоном або матеріалом, з якого зроблені полички. Ще раз скажу, для нас важливо в будь-яких стелажних системах лише горизонтальні елементи. Всі елементи решта, фасад, стійка – це або конструктив, або декор. Для наших систем важливо, перше, щоб стійки не заважали нам бачити всю перспективу. Тобто все, що зберігається, ми можемо побачити, навіть якщо ми розташовані близько до системи стелажів. Друге, можливість адаптації і підлаштування під свій розмір. Скажімо, дитяча гардеробна має зростати з дитиною з часом. Третє, це освітлення. Тут в стійках освітлення збудоване з внутрішньої частини. Тут так само в передній стійці під кутом 45 градусів. Я не буду зараз все показувати і розказувати, це зрозуміло, але ми про це постійно дбаємо. Крім загального світла, має бути акцентне світло, яке допомагає нам краще бачити і знаходити те, що ми шукаємо. Тож, тут ви бачите три елементи різних наших систем. Четвертий я показував раніше. Секції можуть бути закриті фасадами, скляними фасадами або відкриті, залежно від того, де ми це розташовуємо. Елементи підлаштовуються, і наші системи допомагають краще знаходити і одразу скористатися. В цьому і є місія якісно продуманої гардеробної системи.